Восьмирічний Славко лише розпочинає займатися греко-римською боротьбою. Щоб взяти участь у міжнародному турнірі, йому ще треба займатися хоча б 7 років. Проте Слава вже знає основні правила бою. Не можна класти підножку і не можна опускати голову, бо то дуже опасно. Сьогодні у Мукачеві пройшов 19-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Свого часу він першим запропонував об'єднати спортсменів усієї області в єдину федерацію. В 97-му році ми створили обласну федерацію греко-римської боротьби Закарпатської області. Благодаря йому і основалась збірна Закарпатської області, яка зараз підтримує на дуже високому рівні. На протязі 20 років вже командами кадетської збірної ми входимо в п'ятірку кращих команд України. У цьогорічних змаганнях взяли участь спортсмени із 7 країн світу: Литва, Румунія, Угорщина, Молдова, Чехія, Білорусь та майже з всіх областей України. Вагові категорії стандартні, які у нас існують, дійсно вагові категорії в греко-римській боротьбі, іменно в кадетах, це діти 15-16 років, які захищають, вже виступають на чемпіонатах світу і світу. Тут також участвують, є спортсмени, які вже виступали на світі, на чемпіонатах Європи, вони тут же тут присутні за нашу країну. Україна входить в п'ятірку країн-лідерів з греко-римської боротьби. Про високий рівень підготовки вітчизняних спортсменів наголошують на відсутті міжнародної категорії. Ви знаєте, дуже на високому рівні. На високому рівні розвиток цього виду спорту, тобто греко-римської боротьби. Ви знаєте, і у нас завжди були сильні борці, і дорослі, і юнаки, і призери, і в світових першостей, і європейських першостей. Так що у нас боротьба греко-римська дуже сильно розвита на Україні. Гості кажуть, що на Закарпатті цей спорт має вражаючі результати, а на змаганнях учасників завжди зустрічають тепло та гостинно. Сказати, що дійсно приймають закарпатська земля, приймає хлібосольна, завжди ми раді приїжджати сюди і завжди на найвищому рівні проводяться ці змагання. На урочистості фінальної частини змагань були запрошені народні депутати України Василь Петьовка та Михайло Ланьо, президент Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Ілля Токар, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ерфан, голова Мукачевської районної ради Іван Михайло та інші гості. Вітаю вас дійсно з прекрасним святом. Учасники розповіли нам, як налаштовується на бій та що ставлять перед собою за мету. Намагаюся не думати про нього, а потім виходжу. Боротися до останнього. Звісно, хотілося б виграти чемпіонат України та поїхати на Європу або на мир. Організатори кажуть, що завдяки меценатам та їх підтримці греко-римська боротьба і надалі швидкими темпами розвиватиметься в Україні. И благодаря меценатам, благодаря людям, которые любят детский именно вид спорта, неважно, это борьба или еще что-то, именно детский вид спорта, за здоровый образ жизни, за здоровое поколение, за новую Украину. Я думаю, вот это самая главная причина, когда мы можем организоваться и собраться вместе и поддержать именно детский спорт.